Всім привіт! Мене звати Євген Копатенко. Я роблю такі речі, які називаються приготування їжею. Я намагаюся через їжу змінювати людей. Якщо ви любите їсти, якщо ви любите готувати, якщо ви любите смачно жити, то вам до мене. Але моя фішка в тому, що я готую не просто ось так взяв, приготував і поїв. Я обожнюю змінювати традиційні речі і робити їх сучасними для того, щоб можна було насолоджуватись життям. Тут ви побачите багато, багато смачної їжі. І найголовніше те, що майже вся вона українська і з українською душою. Отож, підписуйтесь на мій канал, я вас буду тут чекати і буду вам давати круті рецепти.